У Борисполі відбувся турнір з вуличного футболу. В змаганні взяли участь 24 команди, переважно місцеві, але й були учасники з Києва. Турнір тривав протягом 2 днів. Навіть незважаючи на сильний дощ, матчі між командами були зіграні згідно регламенту. Груповий етап був протягом першого дня відбувся, було 36 ігор, 6 груп по 4 команди, виходило з групи по 2 команди. Другий день турніру – це ігри плей-офф. Мета турніру – це популяризація здорового способу життя серед молоді та любові до спорту. Турнір був спрямований на молодь, на її зайнятість, на організацію дозвілля, на популяризацію здорового способу життя. І щоб створити такі умови для цього, вік учасників у нас був обмежений від 16 до 27 років. Ініціював такий турнір в Україні 16-річний хлопчина. Він побачив, що змагання з вуличного футболу користуються попитом в інших країнах і вирішив організувати такий турнір у себе на батьківщині. Я дуже багато передивлювався турнірів, котрі робили Nike в Росії, і подумав, а чому б не можна зробити такий турнір в Україні? І тому я... його до цього не було. Ні, до цього цей турнір він є першим в Україні такого стилю, стиль вуличний. І я вирішив зв'язатися з представниками вуличних битв Росії і встати, як все-таки вони організували це. Вони сказали, що у них є своя організація, своє движення, так би мовити, і запропонували мені продвигати його в Україні. Я згодився, і ось є результат. Бронзу турніру взяла київська команда «Локомотив». Друге місце посіла бориспільська «Вікторія». Золото турніру та призовий фонд у 5 тисяч гривень отримала команда «Борисфен». Організатори змагання планують зробити такий турнір щомісячним. Володимир Гросл, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».